кожен, хто підтримує військову агресію Росії проти України, ворог нації, який заслуговує на покарання, адже їхні дії є потенційною загрозою для мирного населення. Саме тому Служба безпеки України постійно розшукує таких індивідів. Днями на Полтавщині СБУ викрила ще трьох прихильників рашистської ідеології, які виправдовували збройну агресію РФ проти України. Пропагандою займалися троє людей – уродженці РФ, мешканці Полтавського і Миргородського районів та харків'янка. Усі фігуранти розміщували на власних сторінках у забороненій соціальній мережі «Однокласники» дописи із ворожими наративами та дезінформацією. Зокрема, мешканець Полтавського району виправдовував військові дії РФ на території України та глорифікував учасників так званої СВО, зокрема Рамзана Кадирова. Мешканка Миргородського району підтримувала і глорифікувала втомленого, але непереможного російського солдата. Мешканка Харківщини глорифікувала Путіна, Кадирова та учасників так званої СВО, а також визнавала Крим та тимчасово окуповані РФ території України російськими. Ініційована СБУ судово-лінгвістична експертиза підтвердила наявність складу злочину у публікаціях, за що всі фігуранти отримують покарання. Наразі слідство за справою харків'янки вже завершено, всі матеріали передано до суду. Наразі мешканцям Полтавської області повідомлено про підозру за частиною 2 статті 436 з позначкою 2 виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікації її учасників. А мешканці Харківщини за частиною 2 і 3 статті 436 з позначкою 2 та частиною 2 статті 110 заходи із викриття та документування протиправної діяльності здійснювалися слідчими ОСБУ в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури. Під час обшуків за місцями проживання підозрюваних правоохоронці виявили комп'ютерну техніку та мобільні телефони із доказами протиправної діяльності. Дар'я Кимець, Кременчуцькі новини.